Мы не пройдем туда, да? Мне надо через вас пройти. Пройдем, да? Энергетики. Энергетики, да. Это у них такие требования. Ага. Знаешь, ты я хорошо. Даже хороший воротник. Самі куртки чи брюки шиєте? Брюки, там, брюки шиї, да? Тобто тепло все. Так, воно у мене є просто. Дуже прийшло. Наверху? Плоско. Ну, плоско, так? Так, воно все себе затікає. Ну, ремонт робили, воно не то, що затікає, а воно ще склеює. В связи з тим, що у нас колектив неслышащих, и на предприятии работает много инвалидов, я искренне желаю вам крепкого-крепкого здоровья. Я очень благодарна вам за ваш труд, за ваше терпение, за ваши умелые золотые руки. К нам сегодня пришел Александр Петрович, наш коллектив, и коллектив из торг-центра тоже как бы приветствовать, и весь коллектив нас с семьей. Добрый день всім працівникам підприємства і директору за запрошення, і колективу територіального центру, який сьогодні виступить із концертною програмою. Учора представники вашого підприємства були у нас на урочистостях, і я мав честь нагородити грамоти ваших працівників. І надзвичайно приємно бачити тут молодь, старше покоління, а найбільша продукція, яку випускає. Продукція, яка сьогодні на столах, на розкройці і на вже готова, безумовно, вона потрібна для тих, хто її замовляє. Я тільки що запитав Світлану Володимирівну, скільки, який об'єм протягом місяця, на яку суму ви виходите на сьогодні. Говорить, за 400 тисяч. Як для вашого підприємства, це вже ота межа безвипковості, яку потрібно тримати щомісячно. Там і зарплата, там і більша розтінка. Ваша продукція завжди користувалася попитом. Я сьогодні хотів у вас у складі собі щось підібрати. Я завжди там собі вибираю для особливо своїх батьків, які живуть у селі, щось таке, яке потрібне. Теплу безрукавку, курточку. Там простині на подарунок, гарні набори, дуже гарні, такі, ну, не знаю, хто краще роблять у нас і не роблять їх, крім вас, у місті. А щоб купити у магазинах, які продають такий вид продукції, там значно дорожче. Сьогодні, в якійсь мірі, через міську раду ми певні суми коштів на підприємство перераховуємо. Я не буду говорити скільки, мало скажу, тому що підприємств, установ, проблем і в місті також досить багато. Але ми завжди підставимо плечі туди, там, де край необхідно. Сьогодні ми визначимося з директором на 2017 рік і спільними зусиллями разом з вами. А також я думаю, що ми звернемося до обласної адміністрації, до обласної ради, до центрального правління вашого, хай підтримують. Хай підтримують, тому що не можна, щоб такі підприємства не працювали. Це невірно, якщо люди, які сьогодні самі собі заробляють, незважаючи на певні проблеми зі здоров'ям, не допомагати. Будуть пісні, люблю тебе всім серцем України, живе моя рідня, у неці Україні, рідня моя рідня, велика і красива.